10 лютого у Європейському залі Золочівського замку відбулась презентація альбому «Володар кам'яного персня» Борис Возницький, виданого у співтоваристві Романом Лубківським та Василем Пилип'юком. У книзі використано фрагменти інтерв'ю, уривки з досліджень Бориса Возницького, а також власні записи і роздуми Бориса Григоровича, які взяли з його щоденника. Книга побачила світ у видавництві «Світло й тінь». Як розповіли автори, задум альбому виник давно, ще за життя Бориса Возницького, та проект почав реалізовуватись тільки близько 10 років тому. Під чарівну мелодію у виконанні ансамблю «Три настрої» усі присутні мали можливість замислитись про вагомий внесок героя України Бориса Григоровича Возницького. Скільки ми об'їздили кругом, звезли 4000 дерев'яних скульптур. Ви вдумайтесь, 4000 дерев'яних скульптур, вони могли бути спалені, знищені. Ні. А хто зберіг Пінцеля? Ми зберегли. Ми не встигли приїхати у Городенку на Івано-Франківщині. Зайшли в райком партії, там сидять такі дуби. Наші ж українці хлопці, але якби ж хто дав розуму тієї голови. Сидять як чвертки, тільки що дивляться. Ми просимо, віддайте скульптуру із костюла, вона ще ціла. Нехай буде. Добре. Городенківські хлопці через вікна, через двері поламали ці скульптури з їх місць, скинули додолу, побили сокирами наполовину, бо що ж то ж, ніхто не зберігає. Тоді один із тих начальників дзвонить: забирайте вже те все. Приїхали ми з машиною з Борисом Григоровичем, і цих дров набрали цілу машину. Ви знаєте, так було шкода, так душа плакала. Ви розумієте, що не можна було вам передати. Привезли ми це все. І Борис Григорович дав наказ: хлопці, хто йде на реставрацію скульптури? Згодилося п'ятеро, шестеро прийшли. Навчили їх, стали реставрувати ці постаті, збивати докупи, побиті. У одної постаті нема голови, а де голова? Нема. Хтось каже, якийсь там забрав студент із художнього інституту у Львові. А я вже читав там лекції. Я кажу: хлопці, прийшов на лекцію. Хто з вас взяв скульптуру із одної голову з одної скульптури з Городенки? Один з них Василь такий. Та я, кажу, взяв. Кажу: Василь, принеси скульптуру назад в галерею. Якщо ти не принеси, ти ж будеш через місяць здавати мені екзамени. Я тебе завалю, нещасно всього. Ти не маєш права тримати цю скульптуру, бо це народне добро. Я кажу: я тобі покажу на екзаменах. Приніс їм ту скульптуру. Зараз вона як великий шедевр виставляється в музеї Пінцеля. Тож треба було по-всякому діяти і тут, в наших умовах, щоб зберегти для нас усіх, для ваших дітей, для майбутнього щастя, що Борис Григорович зробив у вас два музеї. Музей замку і музей східної культури. І пригадується 23 серпня 2011 року Київ, коли я мав честь в складі делегації Львівщини бути на святкуванні 25-річчя Незалежності України. Власне, Борис Григорович приєднався до нас вже в Києві. І делегація, в складі які були такі відомі на Львівщині особистості, як Федір Стригун, Теодор Едер, значить Микола Литвин, багато інших відомих людей. Зразу увага була прикута до Бориса Григоровича. Борис Григорович, направду, значить, по-простому зі всіма розмовляв.
Він направду, значить, зі всіма членами делегації знаходив спільну мову, він мав кожному що сказати, кожному що порадити. І напевно в тому якраз є велич Бориса Григоровича в його простоті, в його авторитеті, в його геніальності. Тут було вже сказано про партократів, про чиновників, про те, як важко було пробивати ті ідеї Борису Григоровичу в кабінетах чиновників. Але хочу сказати, що власне своєю геніальністю, своїм авторитетом, своїм вмінням переконувати, заразити тими ідеями, які він мав, він переконував, неважно, чи то партократів, чи то демократів, тому що всі його переконання базувалися на любові до України і на збереженні тих національних цінностей, того спадку, який він нам залишив. І сьогодні його з нами немає, але то велике наслідство, то велике надбання, яке він нам залишив, і є головним завданням влади, є головним завданням громадськості, є головним заявленням діячів культури, щоб зберегти і приможу. Оці особи, які створили цю книжку, Пилип'юк, Лубківський, вони вміли відпрацювати і вміють відпрацювати поцілунки Бога. Це дуже є поважано, це зобов'язує дуже-дуже багато працювати. І останнє, що хочу сказати, що мене вчить в цих двох людях, одного уже, який стоїть перед Богом, і другий дякувати Господу в доброму здоров'ю, з гарною родиною. Василь Пилип'юк, їх об'єднує дуже гарна річ. Це дитинство, яке ніколи в них не закінчується всередині, і неймовірна працьовитість. Як там страждала родина, ніколи не бачила возниську, так я знаю, що і в Пилип'юків так само та сама проблема. Отож, я кланяюся особі, яка вже бачить вічність, і кланяюся другій особі, яка сидить тут, здоровий, щасливий, з колосальними надіями на майбутнє, з колосальною працьовитістю. А вам дякую, що ви прийшли. Дякую. Ви знаєте, дуже шкода, що професійно ніхто не наважувався говорити про книгу, про сам продукт виникнення в фіналі цілої книги. Я це читаю на факультетах, на журналістиці. І одна маленька деталь. Книга робиться, це не так, як зробив каву, заварив чай. Це ідея народжується. Це недоспані ночі, недоспані місяці і тижні. Це і сварки, і перепалки, і інколи бувають нецензурні слова, але у фіналі відбувається те, що ми маємо. І коли мої книги лежать корінцями в магазинах, і я кажу, скажіть, будь ласка, хіба вам важко до завідувача поставити першою вкладинкою книги? А вона каже, пане Пилип'юк, хто не прийде, особливо поляки чи є Сімпсьонські Василя Пилип'юка, що вам реклами не треба. І це мене дуже радує, я дуже багато хочу зробити і працювати. І коли книга друкувалася вже Борис Возницький, і коли приїхав міністр культури Кулиняк, і я узнав, що буде відкриття українського тіла в Жолопінзелі в Парижі, я зупинив друкарню на 2 доби. Я полетів з міністром і з Михайлом Дмитровичем Костюком в Париж. Я не сидів там на каві, на обідах, на вечерях. Я на наступний день ранку прилетів до України, аби терміново цей розворот дати у цю книгу. Я дуже щасливий, що така оперативність, вона виявилася дуже повчальною. Бо для книги, коли книга працюється і робиться, за 2 тижні подія такого майже не буває. Я щасливий, що Володимир Антонович так глобально сказав вам про свого друга. Ви знаєте, пан Осійчук заслуговує так само, на таку саму велику похвалу,
бо це видатний українець, видатний мистецтвознавець, видатний професор, академік. І скажу по секрету, що я роками вже напрацьовую про цього прекрасного чоловіка, який теж заслуговує цієї великої і прекрасної пам'яті. І те, що презентація книги перетворилася у вечір пам'яті, мені дуже приємно і дуже стає так моторошно. До мене на 50-му році директорства почало доходити, що зроблене мною на протязі цих років нікому не потрібно. І далі слова Романа Мар'яновича. Його втомилене розуміння того, що без захисту рідної культури, без щоденного подвижництва ми ніхто, ми нуль, ми Європі не потрібні, ми не потрібні нашим дітям, нашим нащадкам. Але я не хочу на цій ноті завершувати. І, власне, завершальна сторінка альбому також є дуже позитивна. А Борис Григорович до нас повертається, він є присутній тут, у тих стінах, у цього його задум. І нехай поверненням його духу буде мелодія у виконанні нашого ансамблю. Це мелодія Мирослава Скорика, нашого львівського композитора, також доброго друга Бориса Григоровича.